от такі умови сна. У компанії з тарганами на двох'ярусних ліжках. На такий відпочинок ніхто не очікував. Замість фешенебельних п'ятизіркових готелів українці опинилися за ґратами грецького поліцейського відділку. Зачинено 15 дорослих та двоє дітей. Кімната розрахована на 16 осіб. Всюди брудно і величезні таргани. Немає кондиціонера, а на дворі плюс 32. Харчування не передбачено, без постільної білизни. Матраців, подушок, просто голі дошки. Туристи прибули двома рейсами із Києва. З України їх випустили без проблем, а от у Афінах затримали. У людей забрали речі і кілька годин не випускали в туалет. Чому ж відпочинок перетворився на справжнє пекло? Греція, як і інші країни Євросоюзу, обмежила в'їзд через ковід. Багато країн Євросоюзу, які відносять Україну до так званої червоної зони ризику, і відповідно за їхньою сьогоднішньою процедурою надзвичайних станів, такі громадяни інших країн, вони не допускаються. До бранців прибув консул і пояснив, що вони не мали права на в'їзд. Але чому ж туристів не завернули на українському кордоні? У декого через Грецію був лише транзит. Наші прикордонники, якщо в людини є документ, паспорт, вони не можуть його затримувати і не можуть його не випускати. З одного боку, в принципі, авіаперевізник має право сажати людей з авіаквитками, якщо вони прийшли. З іншого боку, якщо в них документи не відповідають тим вимогам, які є в країні, куди вони летять, то їх могли й не посадити на рейс. А от у Міністерстві закордонних справ вважають винні авіаперевізники, бо не перевірили у пасажирів документи, які б дозволяли в'їзд. Справа знаходиться на особливому контролі керівництва МЦС. Цей випадок потребує додаткового ретельного вивчення. Я думаю, що це питання до авіаперевізників, в першу чергу. Туристів відправлять додому завтра, але поки остаточно не зрозуміло, за чий кошт. Тим часом експерти нагадують, що поки офіційно для українців відкриті лише дві країни. Куди українці можуть хоч сьогодні чи завтра поїхати без віз, і їх ніхто не затримає, і, наприклад, можна відпочивати, то це в першу чергу такі країни, як Туреччина, як Албанія. В Хорватію пустять за умови бронювання готелю. Відкрита також Чорногорія, але там вимагатимуть свіжий лабораторний тест. А от після повернення із Єгипту доведеться відсидіти 2 тижні на самоізоляції. Безсовісні туроператори, які кілька місяців сиділи без заробітків через коронавірус, можуть спробувати втюхати путівку до країни, в яку заборонений в'їзд. Тому українців закликають бути пильними і шукати офіційну інформацію на сторінці МЗС.